Ну а в Китаї гігантську панду відпустили на волю. Дворічна Занг Сіанг виросла в зоопарку, утім доглядачі випустили її жити у заповіднику провінції Сичуань. Увесь час, поки плямиста росла, її доглядачі вдягали спеціальні костюми панд, аби вона не звикала до людей. Коли клітку відкрили, Занг Сіанг зробила кілька невпевнених кроків на волю, а потім швидко і весело утекла в ліс. Так, ця гігантська панда стала вже третьою, яку зоопарк випустив на свободу. Звісно, плямисту не кинуть на поталу дикій природі. За нею і далі пильно, хоч і таємно, наглядатимуть захисники природи. А тим часом до виходу у чудовий новий світ у тамтешньому зоопарку готуються іще шестеро панденят.